Хочу привітати мешканців Нововолатівської громади з тим, що з сьогоднішнього дня у них будуть працювати три поліцейські офіцери громади, які будуть забезпечувати безпекове середовище на даній території. Ми хочемо сказати, що в нашій області це вже 51-ша громада, яка буде забезпечена таким проєктом, і 59-та поліцейська станція. Рухаємося досить добре, надіємося цього року ще декілька таких поліцейських станцій відкрити, таким чином, щоб забезпечити у всіх сільських громадах безпекове середовище саме цим проєктом.